Спасибо, Слава Иисусу Христу. Слава на веки Богу. Слава Тебя. Questo è un simbolo dell'Ucraina, sono le spighe del grano, perché l'Ucraina era proprio ricca di grano. L'Ucraina, це те, що робилося з цієї пшениці, і що і найбільшу музейну збірку в Україні. Це спеціально і планували привезти для експонування. Це скульптор Пінзель у тут, в музеї Ватикану. Стасіоні апостоліки і офатту. Це книги з моїми творами, які я написав. Grazie, questa è la medaglia del nono anno di pontificato. Questa medaglia